На черговій сесії Смілянської міськради, що відбудеться 24 квітня, депутати планують вносити зміни до бюджету громади. Зокрема, це пов'язано із трансфертами та перерозподілом коштів з обласного бюджету та бюджету територіальних громад. Монастирищенська та Зорівська сільські ради долучилися до підтримки смілян, чиє майно було знищене внаслідок ракетного удару по місту. Відповідно до рішення Монастирищенської міської ради, збільшується в нас субвенція з бюджету в сумі 200 тисяч гривень. Ці кошти спрямовуються головному розпоряднику управління праці та соціального захисту для надання одноразової матеріальної допомоги на придбання або виявництво знищеного майна. І теж відповідно до рішення Зорівської сільської ради, в нас збільшується субвенція в сумі 109 тисяч 800 гривень. І ці кошти теж спрямовуються на надання одноразової матеріальної допомоги на придбання або будівництво знищеного майна. Через перевиконання дохідної частини загального фонду було запропоновано її збільшити. У нас перевиконання дохідної частини загального фонду за перший квартал становить 9 мільйонів 749 тисяч 22 гривні. Тому пропонується збільшити дохідну частину загального фонду на цю суму, а саме по податку на доходи фізичних осіб в сумі 1 мільйон гривень. По акцизу пального 900 тисяч гривень, орендна плата з фізичних осіб в сумі 849 тисяч 22 гривень, єдиний податок з юридичних осіб в сумі 1 мільйон тисяч гривень і єдиний податок з фізичних в сумі 6 мільйонів. Та розподілити відповідно до звернень головних розпорядників коштів виконавчому комітету в сумі 5 мільйонів 534 тисячі 222 гривні, а саме на програму підвищення ефективності діяльності відділу державного нагляду контролю Черкаської області в сумі 100 тисяч гривень. Це поточні видатки. На міську програму територіальної оборони, а саме для військової частини, на поточні видатки 250 тисяч гривень. На міську програму профілактики злочинності на поточні видатки 300 тисяч гривень. На програму підтримки Збройних сил України на поточні видатки. На капітальні видатки це шляхом буде передачі загального до спеціального в сумі 1 мільйон 539 562 гривні. На програму розвідки у підтримки та надання медичних послуг понад обсяг передбачений програмою державних гарантій медичного обслуговування, це для Смілянської міської стоматологічної поліклініки на поточні видатки в сумі 160 тисяч гривень. На програму розвідки підтримки та надання медичних послуг понад обсяг передбачений програмою державних гарантій медичного обслуговування саме для Смілянської міської лікарні в сумі 3 мільйона 184 тисячі 660 гривень. Ці кошти будуть спрямовані на капітальний ремонт блоку операційного з допоміжними приміщеннями хірургічного центру будівлі головного лікувального корпусу. Головному розпоряднику управління освіти, молоді та спорту спрямовуються кошти в сумі 3 мільйона 344 тисячі 800 гривень. А саме по загальноосвітніх школах в сумі 615 тисяч 800 гривень на об'єкти. Капітальний ремонт санузла підвального приміщення будівлі школа номер 7 в сумі 181 тисяча 22 гривні. Капітальний ремонт санузла третього поверху будівлі школа 7 в сумі 434 тисячі 778 гривень. На утримання навчально-тренувальну роботу комунальних дитячо-юнацьких спортивних шкіл спрямовуються кошти в сумі 2 мільйони 729 тисяч гривень. Ці кошти будуть спрямовані на об'єкти. На капітальний ремонт спортивного майданчику зі штучним покриттям на стадіоні «Юність» в сумі 762 тисячі гривень. На капітальний ремонт футбольного поля зі штучним покриттям на стадіоні «Юність» в сумі 1 мільйон 967 тисяч гривень. Відділу культури спрямовуються кошти в сумі 390 тисяч гривень. На заробітну плату з нарахуваннями в сумі 196 тисяч 721 гривня. Це на заробітну плату, на нарахування 43 тисячі 279 гривень, на оплату предметів, матеріалів 50 тисяч гривень. Це буде оплата праці та нарахування на заробітну плату на дві штатні посади з 1-4 до кінця року.
а також на придбання матеріалів та інвентаря. І по коду 2240 – це оплата інших послуг – 100 тисяч гривень. На оплату поточного ремонту частини системи опалення будинку культури імені Тараса Шевченка. І головному розпоряднику управління житлово-комунального господарства спрямовуються кошти на програму підвищення рівня безпеки дорожнього руху в сумі 480 тисяч гривень на оплату послуг з технічного обслуговування системи відеонагляду. По спеціальному фонду надійшли надходження, тому було вирішено збільшити дохідну частину спецфонду по бюджету розвитку. По спеціальному фонду у нас є надходження в сумі, за перший квартал надійшли в сумі 2 мільйона 160 тисяч 438 гривень. Ми збільшуємо дохідну частину спеціального фонду по бюджету розвитку, а саме це кошти надійшли від відчуження майна в сумі 2 мільйона 8 438 гривень, кошти від продажу земельних ділянок в сумі 142 тисячі гривень і кошти від продажу прав на земельні ділянки в сумі 10 тисяч гривень. І відповідно збільшуються бюджетні призначення головному розпоряднику, це виконавчому комітету, в сумі 2 мільйона 160 тисяч 438 гривень. А саме на програму забезпечення пожежної та техногенної безпеки в сумі 950 тисяч гривень, на програму територіальної оборони, а саме для військової частини в сумі 250 тисяч гривень, на програму забезпечення функціонування підрозділів Національної гвардії для військової частини в сумі 500 тисяч гривень і на програму підтримки Збройних сил в сумі 460 тисяч 438 гривень. Перерозподіляють бюджетні призначення і між розпорядниками коштів. По виконавчому комітету збільшується бюджетні призначення на оплату послуг з теплопостачання в сумі 100 тисяч гривень за рахунок зменшення призначень, які були передбачені по оплаті послуг. По управлінню освіти, молоді та спорту збільшується по інших закладах в сумі на заробітну плату в сумі 55 тисяч гривень за рахунок зменшення, які були передбачені на нарахування в сумі 55 тисяч гривень. По управлінню освіти, молоді та спорту теж перерозподіляються бюджетні призначення, а саме збільшується призначення на об'єкт будівництва огорожі навчально-виховного комплексу школа колегіум номер 3 в сумі 160 тисяч гривень за рахунок зменшення бюджетних призначень по загальноосвітніх школах по оплаті по придбанню предметів матеріалів в сумі 160 тисяч гривень. По виконавчому комітету теж перерозподіляються кошти, а саме по багатопрофільній стаціонарній медичній допомозі, а саме збільшується призначення на об'єкт капітальний ремонт реабілітаційного відділення, будівлі головного лікувального корпусу, лікарні в сумі 1 мільйон 100 тисяч гривень за рахунок зменшення призначень, які були передбачені теж по лікарні, на об'єкт придбання обладнання і предметів довгострокового користування для реабілітаційного відділення. Залучили на видатки вільний залишок коштів, який був станом на 1 січня цього року по фонду охорони навколишнього середовища. Ці кошти ми передаємо із спеціального до загального, а саме на програму територіальної оборони. Всю суму 956 238 гривень 22 копійки. І ці кошти будуть спрямовані на фінансування робіт та заходів з територіальної оборони відповідно до обласної програми територіальної оборони. Іншим пунктом зменшили бюджетні призначення, що були передбачені на минулій сесії. Це залишки цільові фонди рад. Ми зараз їх зменшуємо по головному розпоряднику управління житлово-комунального і відновлюємо залишок, який був встановлений на 1.1.24. Всі ці зміни розглянуті на бюджетній комісії Смілянської міськради і будуть винесені на розгляд сесії.